розвивають нині ці люди. Я прізвище осіб називати не буду, воно поки не встановлено всі обставини. Но дійсно були проведені постріли. І хто, чи помічник він губернатора, чи ні, я сказати не можу. Де зараз перебувають ці особи? Не встановлено, їх затримували, затримали? Ні, нікого не затримали. А про пораненого, що пораненого рикошетується, правда? Він звернувся у лікувальну установу називати у Глибоцький. Називати свої дані він там відмовився згідно пояснень лікаря. І обставини отримання тілесних ушкоджень він також не називав. На даний час його місце знаходження невідомо, він одразу зник з місця події. І на даний час проводяться заходи по встановленню його місця знаходження. Право на носіння цієї зброї є, знаю. Це ще перевіряється, за такий короткий період часу ми ще не встигли це перевірити. Зброя не вилучена. Також не вилучена. Ну, коли приїхали правоохоронці, зброї вже не було на місці події. І за такий короткий період часу, то ще не було можливості це все встановити, з'ясувати. Звідки куди влезли ліс? Чи він був чергований, чи був не чергований? Я зараз не знаю. Наскільки він був законний, який він був? Це все буде перев'язано. Це прошло декілька годин, ще не можливо.